Слава Україні! Дуже ключові сьогодні ми приймаємо рішення, ми обрубуємо кінці з минулим. Обрубуємо в тому числі ті ганебні кінці, які були прийняті попередніми скликаннями Верховної Ради, коли нам нав'язували дружбу з ворогом, коли нам намагалися розказувати, що це наші сусіди і наші брати, коли вони на правах вищого намагалися нам щось вказувати і були ті, так звана п'ята колона Москви, яка підтакувала, яка робила все можливе для того, щоб Україна ставала слабшою. Як на фоні контролю над Чорним та Азовським морями, так само на фоні полю бою. Але за цей рік ми зрозуміли, і кожен з нас впевнився в тому, що сьогодні все те, що задумувалося нашим сусідам, воно ніколи не буде реалізоване. Це битва за минуле, це битва за сучасність і це битва за майбутнє. І цю битву Україна виграє. Як на полі бою сьогодні ми виграємо, так ми виграємо це і на морі. Тому дуже важливо позбутися всіх минулих рудиментів, забути і скасувати всі угоди, які в нас були з агресором Російської Федерації, позбавити і героїв України, і інших нагрудних почесних знаків всіх тих людей, які недостойні мати з собою щось, часточку від України. І ці речі, які ми маємо після року активного вторгнення, продовжувати робити. Побачити, скільки угод сьогодні ще до кінця не розірвано. І в цей непростий час, сьогодні, я закликаю всіх нас не тільки проголосувати за те, щоб Україна показала своє повне право на Чорне море, але і зробити інші важливі кроки для того, щоб провести якісне очищення, люстрацію нашій закономірній ідентичності і зробити все можливе, щоб війна мала не тільки українську форму, але й український зміст.